Я не фотогеничный. Сейчас конструктивная группа едет, приедут, соберут материал, примут заявление у всех. Он следователь даже может принять заявление. Кому пришлось жаль? Я думаю, в присутствии пресс-центра даже администрации, пресс-службы, мы этот вопрос быстренько рассмотрим и будет дана правовая оценка. А провести вы не можете? Да, от паспорт, мої громадянські права. Я не маю посвідчення помічник нардепа, я можу заходити. Я можу, як будь-який громадян, можу заходити до нардепа, ви не можете туди проходити. Почому? Давайте я вам розкажу те саме. Ні, розкажіть всім. Нардеп, пожалуйста, може проходити. Нарада не є секретна. Какая там нарада? Я не знаю, какая нарада. Меня не уведомляли по поводу того, что какая там нарада. Так откуда у вас информация, что там нарада? Там зараз зібралися, голова обласної адміністрації Резниченко, депутати Верховної Ради, проводять нараду. Ну, ви думаєте, вони курять? Якщо б вони захотіли, вони вас би, мабуть, туди пригласили. А ми нам не цікаво, що захотіли, вони не сюди захотіли. Це государственне учреждение, яке відноситься до першої категорії. Послушайте, я не домой прийшла к губернатору или к мэру. Нет, не да? Неприемные часы, насколько я понимаю. Вы знаете, что по закону раз, конституция. Мы имеем доступ везде, пожалуйста, в любое место. Вам представители облдержадминистрации давали комментарий какой-то? Нас сюда пригласила пресс-служба. Да. Пресс-служба. Ну вот пресс-служба. Вы разберитесь сначала. Я еще раз. Конституция Украины, статья 1. Народ единое джерело влады. Згідно з Конституцією має право скрыть, будь присутствием. Все журналисты имеют возможность пообщаться с пресс-службой облдержадміністрації. Народ має право, представники народу, будьте присутніми на всіх засіданнях. Конституция 1. Перечитайте. Перечитайте Конституцию. Еще раз говорю. Если там совещание... Ви порушник нашої Конституції, і ви перші будете відповідати за це. Не Резниченко. Підіть, спитайте, що там говориться. Підіть, спитайте. Ну, чого я должен говорити? Ну, так нас не пускають. А чого вас должны пускати? А там... чого нас не тому ж Конституцію перечитайте. Ви не читали Конституцію, мабуть, коли вчилися. І що? Дивіться, ці люди, їх не пізнає прислужба облдержадміністрації, само цих чоловіків. Оце і питання все, хто ви такі. Ну, якщо це від адміністрації, вони... Ви ж не даєте, що це саме робота. Я только подскажу, сразу снимаю. Запитайте, да? Просто, хто вони? На які, я спрошу, можна я це саме? Просто присутствие вас, вони не обязаны озвучивать свої персональні дані. Закон України про защиту персональних даних. Хай ідуть до рейтингу і там показують свої дані. Еще раз, ми все зараз розберемо. Разберемо. Еще раз, в присутствии посторонних, вони не обязаны представлять. Дві минути, снимайте. Кто желает дать? Принято, то есть обратиться заявление, вот следователь принимает заявление, разбираемся, проводим проверку, и все эти вопросы будут закрыты. Плюс, еще раз говорю, комментарии по поводу, можно пускать, нельзя, есть у нас представители облдержадміністрації, они это решают вопрос. Наша задача, чтобы не было здесь нарушений публичной безопасности. Так, я хочу официально сделать заяву. Я буду Андрей Михайлович. Пожалуйста, а вот следователь. У нас все спасибо. Хто познаєте?